До Андрушівської лікарні 74-річний дідусь потрапив 22 січня. Через два дні його санітарним автомобілем повезли до Житомира на обстеження. Вже на зворотній дорозі до Андрушівки старенький УАЗик зламався. От я його поставив, місяці два їздив, це нормально все було всього. А тут якраз така случилася на Санишівці, там, на світлофорі, це доїхав і заглохло всього. От я підняв капот, а бачив, що він... Так, значить, на бочку вже такого він наклеєний не був. Посеред дороги санітарна машина простояла близько двох годин. В цей час водій намагався полагодити УАЗ та викликав іншу машину з Андрушівки. Донька померлого каже, відійшла на кілька хвилин, а коли повернулась, батько був вже при смерті. Інна одразу ж кинулась самотужки робити масаж серця та штучне дихання. Та в'язик, я запихнула руку, доставала в'язик своєю рукою, потім почала робити непрямий масаж серця. Мені медсестра, яка супроводжуюча льогочника була, сказала, що я неправильно його роблю. Я їй сказала, так зробіть ви що-небудь. І потім я покинула це все і побігла в цю лікарню просити допомоги. Після невдалих спроб реанімувати батька, Інна Абраменко побігла до приймального відділення районної лікарні. На посту того дня чергувала Юлія Макеєва. Медсестра каже, одразу ж викликала швидку та почала збирати бригаду лікарів для порятунку дідуся. Я зразу ж зателефонувала на швидку допомогу і їм це сказала. Вони мене не зрозуміли, і тоді жінка дослівно розповіла їм ситуацію і побігла назад до батька. Потім ми зібрали бригаду чергового анестезіолога, чергову медсестру анестезіологічного відділення і чергового лікаря. Тут же медична сестра зв'язалася з черговим лікарем по реанімації. Вони вийшли на територію лікарні в сторону автомобіля. Там вже стояли швидкі допомоги. І був крик людей про те, що людина вже померла. Медична сестра ще задала питання, чому ви так пізно до нас прийшли, коли дві години машина стоїть обломана, а ви тільки до нас звернулися. У Андрушівській лікарні інша версія. У санітарному автомобілі разом з Інною та її батьком була медсестра Ольга Верезумська. За її версією, в той час, коли Інна відійшла, її батько захотів вийти з машини. В цей час в нього і стався напад. Медсестра намагалась врятувати дідуся, втім без результату. Я роблю масаж, серце роблю, дихання роблю, і зразу він вже захропів в руках у мене, він разом держу я. Захропів в форі, в руках у мене захропів. Я поможу, помогли, мені положили, на носики положили. І цим моментом я вже нічого не могла зробити. Ми масаж зробили, зробили масаж, дихання зробила, і він у мене зразу на місці. Дочка прибігає, коли він вже останній вдох робив. В адміністрації лікарні провели власне розслідування. Головний лікар каже, його підлеглі невинні у смерті чоловіка. Все робили за інструкціями. А транспортували хворого старим УАЗиком, тому що не мають іншого варіанту. У лікарні на балансі лише такі авто. А використовувати для таких цілей нову швидку на базі Peugeot Partner просто не мають права. Історію хвороби дивилися, збирали медсестер, водіїв, розбирали, всі вони діяли згідно алгоритму, якою мають право їхати. Тому я вважаю, що це нещасний випадок. Таких хворих ми транспортуємо в область тільки автомобілями УАЗ, і в нас ще є автомобіль РАФ, яким більше 30 років. Других автомобілів ми привлікати не маємо права. Службове розслідування почали і в управлінні охорони здоров'я обладміністрації. Це підтвердив його очільник Микола Суслик. Окрім того, донька загиблого за фактом смерті свого батька звернулась до поліції. І нині за цим фактом розпочато кримінальне провадження. Попередня правова кваліфікація події – це стаття 140, неналежне виконання медичними працівниками своїх професійних обов'язків Кримінального кодексу України. І встановлюються усі обставини події у рамках вже слідчо-розшукових заходів.